З вимогою направити поранених полонених українських моряків до третьої країни на лікування звернулася Людмила Денісова. Про це вона написала на своїй сторінці у соцмережі. У зверненні до дипломатичних представництв держав-членів Європейського Союзу омбудсмен закликала країни ЄС посилити тиск на російську владу, аби та дотримувалася норм міжнародного гуманітарного права. Денісова зазначила, що досі не було жодного підтвердження медичними довідками офіційної інформації про те, які саме поранення було отримано, як лікували наших хлопців та як вони почуваються.